У селі Дмухалівка, що у Магдалинівському районі, відбувся прийом народного депутата України від партії регіонів Микола Солошенка. Люди зверталися як з особистими проблемами, так і з тими, що торкаються усього села. Зустріч народного обранця з мешканцями пройшла за участю керівництва району та Дмухалівки. Сьогодні у селі Дмухалівка, що у Магдалинівському районі, проживає майже 1500 мешканців. І проблем тут, розповідають люди, вистачає. Шукати допомоги жителі прийшли на особистий прийом до народного депутата України від партії регіонів Миколи Солошенка. У нас будинок культури знаходиться в аварійному стані. У нас, виходить, коштів на ремонт будинку культури практично немає сільської ради. Зараз ми, виходить, тимчасово знаходимося в сільській раді. А бібліотека знаходиться в амбулаторії. Вергіне Соколянська прийшла на прийом до народного депутата разом з донькою. Лаурі 14 років. Проблеми зі слухом в неї з самого дитинства. Дівчинка пережила пожежу. Втім, це не стало на заваді її захопленню танцями. Вона самоучка. Мріє стати хореографом. На фестиваль юних талантів і я виступала восточний танець живота і пройшла. Ну так неожиданно, що пройшла. Ну, приходили, просили помощь, хотели, чтобы ребенку помогли аппараты покупать. Ну, есть врач, нам сказал, что можно сделать операции, ну, у него с ушками проблемы. Ну, сказали, что помогут договориться, может, чтобы лучше сделать операцию. Після прийому громадян Микола Солошенко звернувся до керівників району та сільського голови. Усі питання, озвучені мешканцями Дмухайлівки, взяти на особистий контроль. Їх виконання пообіцяв перевірити. У мене было целый ряд обращений жителей села Дмухайловки, ради чего, в общем-то, у нас сегодня этот прием проходит, эта встреча. Мы их рассмотрим и просил бы, чтобы мы подключили общие с вами усилия и ресурс для решения этих задач. А через 2-3 недели встретимся снова и посмотрим, как реализуются вот эти вопросы. Також народний депутат зазначив, для вирішення усіх нагальних проблем Дмухайлівки необхідно підключати фермерів і бізнесменів. Юлія Юсупова, Максим Макаров, деталі.